Чи допоможе еспандер дійсно побудувати сильний хват? Підтягуватись більше, тягнути більшу вагу, зміцнити рукостискання, або ж все це просто марні витрати часу? Нумо розбиратися, і я приведу приклади готових програм тренувань з еспандером. А ви чули щось про еспандери Капітанов Краш? Максимальна їхня сила стискання досягає 164 кг. Ми подивимось на рекордсменів. На перший погляд, здавалося б, що людина з великою вагою, яка тренується, у неї і буде сильніший хват. А особливо, коли бачимо руки з величезними долонями, це додає таку впевненість. Є ті ж культуристи, пауерліфтери, важкоатлети, рукоборці та стронгмени. Загалом усі ті великі хлопці. Але є й також атлети меншої комплекції, у яких хват відносно сильний. Наприклад, скалолази, борці та воркаутери. То у кого з них буде сильніший хват? Думаю, у багатьох із вас вдома є гумовий або пружинний кістьовий еспандер. Ну або хоча б раз у житті ви пробували з ним займатись. Щоб зрозуміти його ефективність, давайте надамо визначення силі хвату. У Гуглі немає єдиної відповіді, але узагальнюючи буде правильно сказати, що сила хвату – це 4 невід'ємні складові. Сила кистей рук, потім сила, що утримує вагу, далі сила, що стискає предмет, і наостанок щіпкова сила. І кожен із цих напрямків зміцнення хвату тренується по-різному. Сила кисті зміцнюється, коли ми підіймаємо зап'ястям, наприклад, гантель чи штангу, або ж накручуємо держак з вагою, або робимо перекати гирею. Це використовують гімнасти, воркаутери, культуристи та інші атлети. Утримувальна сила хвату тренується, коли потрібно підняти і затримати, перенести предмет. Активно використовуються пауерліфтерами, стронгменами, но в побутовому житті це як мінімум допоможе перенести сумки. Далі щіпкова сила. Вона проявляється, коли ми тримаємо предмети на пальцях. Прокачується утриманням дисків від штанги або висом на турніку на краю пальців. Щіпковий хват добре розвинений у тих, хто підтягується і тренується в розширювачах, або в висі на рушнику чи канаті. Це скалолази, воркаутери, гімнасти. І нарешті здавлювальна сила. Це те саме міцне чоловіче рукостискання, яке допоможе відкрити всі банки на кухні без інструментів і міцно потиснути руку. Ось це якраз уже тренується стисненням еспандера. Коли проводили аматорські експерименти і порівнювали на англомовному YouTube-каналі «Хто ж скільки видавить на динамометрі», це такий прилад для вимірювання сили стискання. Так ось, у тому експерименті найсильніше здавив рукою пауерліфтер. Тому що, окрім утримання, потрібен ще й міцний стискаючий хват. На другому місці був воркаутер, потім армреслер, і тільки на 4-му місці був культурист з великими м'язами. Звісно, це не можна вважати за істину, бо таке не порівнюють просто серед 4 атлетів. Потрібні якісь більші, глобальні дослідження. Якщо запитати у воркаутерів щодо сили хвату і підтягувань, то вони скажуть, що можна відносно довго провисіти на турніку, натренувати це, але при цьому це не допоможе стиснути професійний еспандер, і такий довгий вис не впливатиме на підтягування. Такий самий тест ставили професійні альпіністи, майстри спорту, які витискали в середньому по 70 кг. Альпіністи, скалолази – всі вони асоціюються з сильним хватом. Але, як ми тепер розуміємо, хват буває різний. На прикладі тренувань із вагою власного тіла, чому й присвячений цей канал, можу сказати зі своїм 10-річним досвідом воркауту, що якщо ваша мета підтягнутися більше, то в багатьох випадках саме хват підводить. Передпліччя або забиваються, м'язи кам'яніють надто рано, доки спина і руки ще можуть продовжувати вправу, або ж пальці розтискаються. У підтягуваннях кисті працюють у статиці, на стискання і утримання ваги тіла. Тут відіграє роль утримувальний хват, а також щіпковий, коли вже пальці розтискаються. Той тип хвату, що здавлює пальцями турнік на перших секундах, його можна натренувати еспандером. Але це допоможе тільки на початковому етапі, коли ми стискаємо турнік. А далі на витривалість буде більше працювати утримувальна сила і щіпковий хват. Еспандер ми стискаємо і розтискаємо, тобто працюємо в динаміці. А ось на турніку ми стиснули і тримаємо на статику. Тому набагато ефективніше для зміцнення хвату для тренувань підтягувань робити підтягування на канаті або на рушнику, що більш доступно. Ну або ж універсальний варіант – це підібрати розширювачі для хвату на турніку чи для грифу від штанги, гантелей.
Там ви в статиці будете утримувати штангу, гантель або турнік і додатково у динаміці робитимете динамічні рухи, жими, тяги, підйоми на біцепс, підтягування і так далі. Ви одразу відчуєте, наскільки складніше стало тренуватися, та хват з часом укріпиться. Друзі, якщо ви хочете обговорити та вирішити своє питання з тренувань з вагою тіла на турніках, брусах, по схудненню чи набору м'язів, запропоную вам приєднатися до нашого україномовного чату атлетів з силових видів спорту у телеграм-групі. Там же ви знайдете й мої статті з розбором корисних тем у тренуваннях і подкасти. Всі посилання у закріпленому коментарі. І хочу нагадати вам про підтримку україномовного фітнес-контенту вподобайкою, підпискою на канал і залишайте коментар під відео. Отже, перший випадок, коли стануть у пригоді тренування з еспандером, це атлет-початківець з умовно слабкою або середньою силою хвату, приблизно зі стажем до 1 року регулярних тренувань. Там еспандер буде ефективний для загального зміцнення хвату для будь-яких силових базових вправ. Другий випадок використання еспандерів – це може бути спортивний інтерес через прогресію навантажень, бажання стиснути складніший еспандер. А досягати цього можна з еспандером, відомим у всьому світі – Capitano Crush. Вони бувають навантаженням приблизно від 27 до 164 кг і зазвичай купуються комплектами, тобто для розминки легший, потім йде тренувальний еспандер, на якому ви зможете зробити до 10 разів, і ще один так званий цільовий еспандер, з яким і роблять пікові навантаження. Коли не можуть його стиснути, то стискають обома руками і повільно розтискають однією рукою. А підбирати його треба за таким навантаженням, щоб не виходило до кінця стиснути на один раз. Тобто робите в неповній амплітуді. Так поступово можна і перевіряти прогрес, переходячи від одного еспандеру до іншого. До речі, напишіть у коментарях, чи працювали ви колись з Capitano Crush і з яким навантаженням вдалося його закрити. Які ж були рекорди з закриття Capitano Crush? Першим у світі атлетом, якому вдалося стиснути Capitano Crush номер 4, який 164 кг. Це був Джо Кінні. Далекого 1998 року він вперше стиснув його і пройшов офіційну процедуру підтвердження. Лише через 5 років Нейтан Холл зміг повторити це стискання. Потім атлет зізнавався, що готувався окрім вправ з еспандером, ще й тренуваннями з розширювачами грифу та гантелей. Він просто виконував звичайні вправи у розширювачах. А також додатково тренував щіпковий хват, утримуючи диски від штанги. У 2003 році ще один атлет, Девід Мортон, зміг за всіма правилами стиснути 164 кг. Далі ще було 2 людини – Томі Хаслеп і Магнус Самуельсон, які приділяли окрему увагу зміцненню сухожиль. В цілому їх не треба тренувати окремо, вони зміцнюються з тим, як ростуть ваші м'язи, і підлаштовуються. Можливо, ви знаєте когось ще з цього списку рекордсменів? Пишіть. І нарешті розберемо готовий приклад тренувань зі звичайним еспандером для початківця. Перше, що нам знадобиться, це гумовий або пружинний еспандер. На початку в ідеалі треба зробити кілька розминочних підходів на 20-30 разів з найлегшим гумовим еспандером. Далі перейти до жорсткішого еспандеру або ускладнити виконання з тим самим, але зігнувши кисть вперед. Ви одразу ж відчуєте збільшене навантаження. Підібрати треба так, щоб було важко на 10-12 повторень у 3-4 підходах. Ще можна стиснути еспандер і працювати кистю, нахиляючи її вперед, назад, вліво, вправо, приблизно 15 разів. Ви одразу ж відчуєте напруження. Далі працюємо пальцями, на максимальну кількість разів стискаємо еспандер, розмістивши його на краях пальців. І потім у зворотній бік, на розтискання. Тут уже буде більше статичне напруження пальцями. У динаміці це можна зробити з невеликими спеціальними гумками для тренувань пальців. Ще один із різновидів еспандерів – це Powerball, який розкручується спеціальною ниткою, і під час обертання працюють пальці, кисті та дерев'яні передпліччя. Це можна робити на певну кількість секунд, поступово збільшуючи час під навантаженням, або силу опору, взявши жорсткіший пружинний еспандер. До речі, нагадаю, що мій стаж силових тренувань у воркауті з 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму. Я надішлю вам свою книгу
Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання залишу також у закріпленому коментарі під відео. Еспандер може бути корисним інструментом для тренування рук та зміцнення хвату. За допомогою еспандера можна тренувати різні маленькі групи м'язів, які відповідають за рух зап'ястів та пальців. Проте для досягнення оптимальних результатів необхідно тренувати хват під ваші індивідуальні цілі. Еспандер допоможе зміцнити силу хвату стискання для новачка, а далі ви вже або продовжуєте тренування з еспандерами більшого навантаження і розвиваєтесь у цьому напрямі, або переходите на інші типи тренувань хвату. Якщо вам треба підтягуватись, то ви сите та підтягуєтесь у розширювачах хвату і тримаєте на краю пальців диск від штанги. Чи можна підкидати і жонглювати їм? Тут вже еспандер не допоможе, і треба спеціалізовані тренування. Також важливо пам'ятати, що зміцнення хвату – це лише один з аспектів фізичної форми. І для досягнення результатів у спорті необхідно займатися комплексною фізичною активністю і підтримувати збалансовану дієту. Пишіть свою думку щодо еспандеру у коментарях, поставте вподобайку і не забудьте підписатися.